Більше 100 людей прийшли попрощатися із загиблим військовослужбовцем, командиром штурмової групи 3-ї окремої штурмової бригади Андрієм Чижко. І по цей час, і на віки віків. Андрій був відкритою та щирою людиною, любив пожартувати. Так згадує про військовослужбовця Микола Чабан. Чоловік розповідає, очолює молодіжну організацію, де Андрій викладав військово-тактичну медицину. Він нам завжди проводив домедичну допомогу в військових цілях. Ми з ним займалися, він нам розповідав все, що і як, ось показував. І він був кращим воїном, кращим сином. Андрій Чижко свій бойовий шлях розпочав з АТО в 2014 році. Після повернення до цивільного життя працював кухарем у Польщі. Так, він самоучка, але в нього такий талант, як сестра каже, мені такого борща ніхто більше не звар. Це була мирна людина, яка любила свою Україну з першого подиху. Він був дуже гарним сином, дуже гарним, слухняним, завжди був добрим. Коли розпочалася повномасштабна війна, Андрій Чижко знову став на захист країни. Спочатку воював у складі українського добровольчого підрозділу «Карпатська Січ», потім у 3-й окремій штурмовій бригаді. Брав участь у звільненні Київської області, у боях під Бахмутом та в Авдіївці. Воював на запорізькому напрямку, розповів його побратим Юрій Черкашин. Він був не з тих людей, яким би відчуття обов'язку, честі і гідності дозволило залишити свою країну на призволяще, коли її щодня атакують ракетами, по ній топчеться чобіт російського солдата. Разом ми вже брали участь, зокрема, в операціях в Ірпіні, в звільненні стоянки другої. В Авдіївці в нього влучили вороги з автомата, але куля прилетіла в бронежилет, і він залишився неушкодженим. Виходили вони звідти з важкими боями, але він зберіг свою групу, зміг виконати завдання і повернути своїх хлопців. Андрій Чижко загинув цьогоріч 19 квітня в районі села Терни Донецької області. Достеменно обставини нам ще не розказали. От. У нього було кольове поранення з скроню 19 квітня. Загинували, ми не знали. 23-го нам прийшло сповіщення, що він пропав безвісті. А тоді вже згодом прийшли, сказали, що таки знайшли тіло. Познавали ми вже його по татуюванню. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.